Сьогодні у Дніпрі відмітки на термометрах опустилися до плюс 5 градусів. У Києві, Львові та Вінниці вже вимкнули котельні. А чи потрібно починати опалювальний сезон у Дніпрі, запитали у народних експертів. Та поки ще рановато. Воно ще тепло буде. А чому? Ну вже зараз сьогодні холодно. І... Ну так це сьогодні холодно. А завтра ще сонце. З ноября вже. А у вас в квартирі не холодно? Ні. Мабуть, так. Вже потрібно. Холодно. А в квартирі у вас скільки зараз гривень? Не знаю, я не дивилась на термометр. Ну холодно. Прохолодно. Ну, вчора було тепло, а сьогодні вже холодно. Тому сьогодні можна вже включати опалювальний сезон, тому що ну, ще й завтра холодніше буде. Тому ми хотілося. З удовольствієм. Да, хотілося б. Потрібно, бо дуже холодно. Скільки у вас градусів в квартирі? 12. Я чоловік і батько, 86 років. Тобто потрібно вже. Зараз ще ні, не потрібно. Це ну, дорого коштує. Десь спочатку, мабуть, наступного місяця так, потрібно. Я гадаю, ще повернеться тепло до нас. Потрібно, потрібно. Бо холодно, я замерзаю. Я вже стара, кров не гріє. Світ є у кого? Включайте обогріватель, я вже включив. Це дуже двояке питання. Ну, тому що з однієї сторони, коли почнеться опалювальний сезон, буде вдома тепленько, добре. А з іншої сторони, ти згадуєш, скільки платити за комуналку. Думаю, потрібно. Тому що похолодало і дуже багато людей, які такого віку, яким уже за 70 і за 80, їм, мабуть, прохладніше, ніж нам. Нам можна не топити, ми молоді. Ну, у мене вдома холодно, але я обходжусь. Я думаю, що можна зекономити трохи, не настільки холодно. У кого ну, є обігрівачі, якщо діти маленькі, вони користуються, а так можна вдягтись тепліше. Не знаю, якщо така буде погода, то так. А так до 1 ноября, в принципі, нормально, якщо потепліє.